Лобознюк вийшла на третє місце. Так, 38-393. Марія Лару, Сюндлю і Катерина Лобознюк. Ці три гімнастки поки що лідирують. Юньянь на четвертому місці, наша Оля Розщупкіна на п'ятому. Поки що австралійка Ліза Сканер, бачиш, на шостій позиції. Була на третій. Сьома Естер Моя. А от я дивлюся, Йо Манар вийшла на перше місце. Румунська гімнастка. 38-642. Ви бачите, як все міняється, і це остання зміна. А Манар, бачите, як зробили. Це теж тактичний хід. Закінчила, і бачите, закінчила опорним стрибком. Це той вид, який її найсильніший вид. Це просто так впав жребій, тому що ще перед Олімпійськими іграми було жеребкування, хто яке місце займе перший день кваліфікації. І потім з таким місцем уже є їхні місця оприділені, з якого приладу вони повинні будуть виступати. І ви бачите, такий жребій впав досить непогано, тому що закінчити своїм приладом, якби Вікторія Карпенко закінчила своїм приладом, наприклад, брусами, то це було би, я думаю, хотілося б думати, щоб це було переможно. Хотілося б, звичайно, але вже пізно, на сьогодні, в всякому разі. Ну, сподіваємось, що на окремих снарядах Вікторія Карпенко і Оля Розщупкіна все-таки, о, ви бачите, небезпечно падала тут перед нами спортсменка. От зараз на брусах виконує вправу знову Емі Чао, яка срібним призером була на Олімпійських іграх в Атланті. Кваліфікація вона впала, подивимося, як вона сьогодні зробить. Ой, що занадто багато падінь. Падінь дуже багато. Ви знаєте, я просто подивився, тому що, ну, я як гімнаст бачу, якщо щось трапляється, може, можливо, прилади не такі, можливо, чересчур великі напруження тут в Австралії. Але бачите, сьогодні вона виконала досить непогано. Я скажу, це, і от я бачу, і тренер її радується теж дуже, тому що для нього, я думаю, все ж таки дівчинка, яка виступала 4 роки назад, і не кинути цей вид спорту, а знову все ж таки продовжити займатися і знову таки піднятися на найвищу сходинку, я маю на увазі, щоб попасти в команду в Олімпійську. Це, я думаю, дуже багато значить і для гімнаста, і для тренера, і для країни теж. Ну, збірна Сполучених Штатів Америки в Атланті була чемпіоном у командному заліку. Емі Чоу виступала саме в складі цієї команди. Так, це зрозуміло. Але я скажу так, що виступаючи в Америці, там настільки сильно підтримували глядачі своїх спортсменів, що, ви знаєте, здавалося, що кожній гімнастці треба ставити максимальну оцінку – 10 балів. І судді навіть деякі піддавалися на це, хоча це було неправильно іноді. І були деякі і завищені оцінки, тому що в Америці, я рахую, що там змагатися дуже складно. Колись мені теж приходилося змагатися там, і я виступав на Кубку Америки і зайняв друге місце. Так, перепрошую, я робив програму набагато складніше від чемпіона, який став чемпіоном Курт Томас. Але мене просто не могли пропустити. Там просто було суддівство, ну, як би сказати, адекватне в тому, що от роблю я, мені менше, робить американець, йому більше. Незалежно від того, складніша в мене програма чи в нього. А просто ставили, тому що він американець. І глядачі настільки підтримували це все, що їм хотілося тільки бачити, от американець настільки чемпіон, тому що там все найкраще, там все-все. Але, в принципі, спорт повинен бути спортом, що якщо людина робить, якщо спортсмен робить досить чітко і правильно, то, напевно ж, треба віддавати йому, як то кажуть, лавру першості. А не так, що якщо ти живеш в тій країні, то віддавати тобі. Так, так. Це теж, напевно, неправильно. Ми все бачили в Джорджі Адомі в Атланті, сиділи поруч, тоді теж на коментаторській місії коментували. І... Але все-таки тоді наша Лілія Подкопаєва дві золоті медалі здобула, наш Рустам Шаріпов. Команда наших хлопців були бронзовими призерами. Ну, поки що в активі нашої команди дві медалі у чоловіків наших. Срібна команді і Олександра Береша бронзова.